Ось, а тут, здається, приїхала автомобіль і щось обіцяють роздавати на халяву. Дітвора вже зібралася в очікуванні халявних презентів. Ось, дехто просто знімає з задоволенням. Ось. Так, мабуть, привезли нові палатки, наскільки я розумію. Однак вже зібралася велика толпа людей, які просто хочуть халяви. Натовп. Ось, представники правоохоронних органів спостерігають за порядком. Здається, поки що порядок є. Ось. Уже помаленьку збирається телебачення, яке буде знімати сьогодні це все. Ось, навіть прийшли закордонні гості, котрих теж цікавить українська агітація. Ну що ж, саме більш захоплена, мабуть, дітвора, яка отримала безліч халявних подарунків. Подарунки отримують всі, навіть інваліди. Де, що ти ще взяв? Дехто отримав на халяву якісь майки. Ось, безкоштовно роздаються майки. Ну що ж, можливо, і мені щось перепаде. Зараз побачимо. Дайте, будь ласка, дякую. Ось, бачите, я щойно отримав майку з подарунку. З агітацією б'ють, це скоріше всього буде мої племінниці, я так бачу по розміру. На дворочки. Ось. Мабуть, просто нам більше не хотіли витрачати матеріалу на більші розміри. Ну що ж, це як живе сьогодні Львів 26 вересня 2007 року. А так, життя продовжується. Ось. Поза проспектом Шевченка проводиться агітація від інших партій, хоча, звичайно, не така масивна. Ось тут у нас партія «Свобода» і трошки далі соціалістична партія від Олександра Мороза. Ось. А далі це був зроблений запис у Львові. 26 вересня. Життя у Львові продовжиться, незважаючи на вибори.